Дмитро Нирка – професійний садівник. Озелененням займається мало не з дитинства. Справа життя не дає розслабитися і на прогулянках містом. Дмитро розповідає, місту потрібна якісна концепція озеленення. Підходити треба саме з концепції, щоб і люди, і влада обговорювали цю концепцію, щоб вона була на слуху. Це проспект Пушкіна у Дніпрі. Тут росте чимало різних дерев, а в більшості – акації, яким не один десяток років. У всіх планах це дуже гарне дерево. І саме на цій вулиці, на цьому проспекті, зберіглося ще багато акацій. І в радянський час ті, що випадали, хворіли там чи їх спилювали, їх замінювали. І це гарна традиція. Ми бачимо ось лунка. Видно, що давно акація спиляна, але взамін не посаджена. Помічаємо на проспекті не лише старі дерева і пеньки, а й нещодавно висаджені акації. Скоріш за все, це не міська влада зробила, бо вони роблять це масово, а тут одне дерево, мабуть, хтось з навколишніх будівель або з магазину посадили. І дуже гарно, що посадили саме акацію. Тут вони по проспекту ростуть, тут молода акація є. На прикладі дерев на проспекті Пушкіна Дмитро вказує на проблему з кронуванням дерев. Є один зріз і ще два. А якщо б кранували трохи нижче, то був би все один зріз. Менше небезпеки, що там заселиться грибок чи якась інфекція. І це дерево пішло і мало б такий якийсь більш придатний вигляд. Троїцька площа – місце свіжої реконструкції. Замість каштанів, які росли до ремонту вулиці, висадили липи та граби. Так вирішили, щоб урізноманітнити місцевість. Плюс який, що видно фасади, що це все нове, що тут є система поливу, що це виглядає дуже гарно, що зроблений ремонт на вулиці. Ці дерева красиві, але вони не дають тіні. А моє бачення таке, що головне від дерев взагалі в міському просторі – це комфорт. Щоб людині було комфортно, щоб він не почувався, як на пательні там розпеченій. Дерева, що ростуть на Троїцькій площі, привезли з Німеччини. Їм задають спеціальної форми, аби гілки росли саме так, а не інакше. В них набагато крони не збільшиться, тобто тіні вони більше давати не будуть. Це будуть цікаві такі, інтересні дерева. Січеславську набережну Дмитро називає прикладом того, як варто озеленювати громадські місця. Садівник розповідає, тут є велике різноманіття насаджень і місць для відпочинку. Ми бачимо ялинки, бачимо клени, багато дерев, які багато років тут ростуть, їх не викорчували, не попиляли, їм дали лад. І додали нові посадки, ось ми теж бачимо ялівці, і сосни, і багато кущів, є квітники, газон з поливом. Тобто тут є і тінь, і сонце, і річка поруч. Тобто тут приємно знаходитись. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.